Всім привіт! Полтавщина, канал Сад з любов'ю, Дмитро. Ранок якогось лютого 26-го року, сонце сходить. Це приємно. Дякуємо нашим військовим, що можемо це бачити. Як воно сходить і починає світити на наші сади. Сьогодні в садку зранку вирішив зняти декілька відео, бо далі часу на то не буде. Показати вам деякі моменти в нашому саду, які можуть бути вам корисні. Тому залишайтеся. Нас тут цікаво. Сьогодні сонячно. Буду вдячний вам за підписку. Погнали. У цьому відео покажу помилки. Вірніше, мабуть, помилки більше правильно буде сказано, які я не догледів, не звернув уваги ще десь 6 років тому, коли саджав молоді яблуні в себе в саду. Був не такий уважний, менше знав, менше досвіду було трохи в саду. І покажу зараз, як вони відгукуються через цей час і що з цим робити. Вони не є критичними, але точно їх можна було в той час набагато мінімізувати і зараз менше травмувати дерева. Тому пішли до яблунь, будемо розбиратися. При обрізці яблуні вкрай важливо з самого початку, з народження, її задавати якісний скелет. Це допомагає вивозити навантаження, правильно, якісно розподіляти поживні речовини до кожної клітинки дерева, до кожного плоду, квіточки, листочка і коріння також. Про це я детальніше розповідаю в відео про основний, на мій погляд, принцип обрізки дерев. Посилання на ньому є внизу в описі цього відео. І також прикріплю тут вгорі, можна буде його передивитися. Ось, наприклад, це яблуня, середньоросла підщепа 54-118. На майбутнє закладається розріджено-ярусною кроною. Тобто через 10-15 років після посадки вона матиме скелет розріджено-ярусної крони. Це значить, що є штамп, є перший ярус скелетних гілок, далі буде другий ярус скелетних гілок, потім третій ярус, можливо четвертий, подивимося по ситуації, а може вже на третьому закінчимо. Все це живиться за рахунок поживних речовин, які йдуть по центральному провіднику. Потім ці яруси скелетних гілок ріжуться для навантаження плодами. Дуже важливо, щоб кожна скелетна гілка першого порядку, першого ярусу, другого, третього ярусу, других порядків на цих ярусах і наступних порядків отримувала те, що їй треба, і не перезабирала поживні речовини в інших частин цього дерева. Тому дуже важливо при формуванні скелету закладати яруси скелетних гілок пропорційно до майбутніх планів. Що це значить? Це значить, що скелетні гілки не мають забирати від центрального провідника більше 30% поживних речовин. Якщо будуть більше, вони будуть на себе перебирати, жирувати, інша частина дерева буде страждати, і від того толку буде мало. Менше. Толок буде, але буде його менше. Це приклад якісно сформованого, навіть не сформованого, а якісно формуючого дерева, яблуні на середньорослій підщепі на майбутнє з розріджено-ярусною кроною. Оця частина дерева зараз обрізається в вигляді веретена. Тобто тут гілки залишається поки що їх більше, ніж ті, що тільки на яруси. Поки вони тут можуть поплодоносити, набрати потужність, і тоді з них буде вибиратися гілки на наступний ярус. А зараз воно тут ще може порости, попрацювати і давати поштовх кореневій системі і центральному провіднику на потовщення. Чим більше отут гілочок ми залишаємо, пеньків, тим краще набирає потужності центральний провідник. Із сотні дерев в саду декілька зараз бачу, як відгукується
не дуже такий якісний перерозподіл при обрізці. При обрізці саджанця, коли я садив, перерозподіл товщини і відповідно і поживних речовин між першим ярусом, наприклад, скелетних гілок, і центральним провідником. Показую приклад. Ось оця яблуня. Є окреме відео по її обрізці, коли я перший ярус скелетних гілок послаблював. Значно послаблював для того, щоб підсилити центральний провідник і щоб вони не настільки себе перебирали і були поживні речовини на наступні яруси для якісного плодоношення і нормального дерева. От бачите, сильний зріз, він заростає, гілка має продовження, але десь 1/3, а може і половина її точно була прибрана. Якби в часи посадки я звернув увагу на те, що отут іде сильне потовщення, і зрізав цю гілку на пеньок на відновлення отут, то цього б можна було б уникнути, і перерозподіл поживних речовин в цьому дереві був би більш гармонійний з самого початку. Зараз там на 5-6 році життя прийшлося коригувати перший ярус для того, щоб поживні речовини пішли в центральний. Посилання на обрізку цієї яблуні також розміщую тут внизу в описі цього відео. І вгорі також можете переглянути, подивитися історію, як це все відбувалося рік тому. Поруч з нею її товаришка, яблуня сорт Liberty. Схожа історія. Коли перший ярус скелетних гілок перебирає на себе більше, ніж центральний провідник. Від цього центральний провідник послаблений. Перший ярус жирує. Подивіться на приріст першого ярусу скелетних гілок і прирости по центральному провіднику. Вони вдвічі менші. Тому нам треба буде в цій яблуні перший ярус скелетних гілок послаблювати. Послаблювати – це значить якусь частину з них прибирати і переводити на менш потужні прирости, щоб вони на себе менше брали поживних речовин, а центральний провідник разом з іншими гілками потовщувався, набирав потужності і розростався. Зараз я пройдуся по деяких гілках детальніше, покажу, як я це буду робити, і потім, можливо, покажу загальний план і результат того, що з цієї яблуні вийде по завершенню обрізки. Тому залишайтеся, додивіться обов'язково до кінця, щоб побачити, як це все працює. Давайте для прикладу візьмемо ось цю скелетну гілку. Вона в продовженні нам дає сильний приріст. Ми її переведемо продовження на більшу горизонталь, щоб вона не так гналася. І відповідно зменшимо її потужність. І цим буде в неї менше запиту до центрального провідника. В цій частині в продовження ми виберемо ось більш горизонтальну гілку. Оцю ось. А отут просто цю частину беремо і нещадно ріжемо японським секатором. По продовженню вибираємо зовнішню бруньку, оцю ось, і прирізаємо на неї. Так, йдемо далі підпорядковувати другий порядок. Тут ось у нас пішло всередину, прибираємо. Потужна гілка другого порядку йде. Тут дає такий нормальний приріст. Я його буду клікувати для того, щоб вона сильно далі не росла, а отут дала кущ, з якого ми виберемо далі продовження, більш таки горизонтальне, знову ж таки, щоб не давала сильного запиту до центрального провідника. І хай вона тут собі переростає в плодоношення. Ця частина приберемо, забираю. Тут на пеньок хай дає плодові гілочки. Тут ось пішла скелетна гілка другого порядку, гарно завантажена плодовими бруньками. Ми дамо їй можливість далі завантажуватися в цій частині і давати продовження. Тут конкурує, забирає,
прибираємо. Так. В цій частині хтось зрізав, або я, мабуть, зрізав вже наживець. Добре, в цій частині ми продовжимо на зовнішню бруньку цю скелетну другого порядку. Плодовий прутик залишаю, хай буде. І далі йдемо ближче до центрального провідника. Тут горизонтальна гілочка, хай завантажується плодовими, не трогаю. Ця другий порядок пішла конкурувати з скелетною поряд. Прибираю і тут клікую, щоб вона далі не гналася, а отут викидала букет гілочок, з якого виберемо далі продовження на перевід. Так, і нижня ця горизонтальна гілочка, вона сильного росту не бере, але може класно завантажуватися, тому я її трохи приріжу на завантаження плодовим у цій частині. Все, скелетну гілку ми відкоригували. Зняли, четверту частину точно, можливо, третю частину її. Сподіваюся, що це додасть до центрального провідника. Так само пройдемося по цій скелетній гілці, що поряд. В неї основна вісь йде сюди, і тут пішов метровий приріст. Нам це не потрібно, тому в цій частині я її переведу на більш пологішу, з меншим приростом, а це вудку прибираю. Тут обрізаю її на зовнішню бруньку, яка наближена до осі гілки в оцю частину. Все, і далі нам треба до цієї осі підпорядкувати всі інші гілочки. Ось у нас іде гілка з сильним приростом. Я її просто беру, тут клікую, щоб вона не гналася далі, а отут видавала нам букет гілочок нових. Ми їх можемо також коригувати на зелених операціях влітку. Тобто щось прибрати, те, що буде забирати сонце, щось залишити на продовження і просто робити прищіпку, щоб вона далі не так сильно гнала з ростом. Тут пішла гілочка, яку можна, в принципі, далі дати можливість розвиватися на плодоношення. Тут плодовий прутик хай залишається. Оце у нас пішла скелетна гілка другого порядку в першому ярусі. І вона теж у нас так нормально жирує зараз. Тому оцю її частину я приріжу на пеньок на відновлення, значно послабивши ріст. А оцю частину клікую так само, як і там. Для того, щоб отут з цих бруньок, 5-6 бруньок, пішло розгалудження, з яким далі будемо працювати. Далі тут переведемо на плодовий прутик, тут, щоб не забирало сонце. І в цій частині плодові прутики оці залишу, хай будуть. Те, що вниз, прибираю, те, що в сторону, прирізаю на зовнішню бруньку, хай собі розвивається для плодоношення. Все, цю гілку ми також послабили, прибрали десь четверту частину її точно, поклікували, щоб вона далі не розганялася, і залишили на плодоношення частину. По оцих двох скелетних гілках зробив те саме, що і з попередніми. Значно обмежив, перевів на більші горизонталі. Тут проклікував її на продовження. Тому перший ярус скелетних гілок у нас зараз виглядає отаким чином. Він уже послаблений, більше розкривається, менше братиме на себе сили росту. Тепер що робити за цією частиною? Логіка цієї частини в тому, щоб вона просила від центрального провідника більше поживних речовин і, відповідно, змушувала його потовщуватись. Це значить, що
гілки, які отут горизонтальні, ми будемо давати їм можливість далі мати продовження, закладати плодоношення. Отут вони вже заклали плодові утворення. І далі ми будемо залишати ще частину цієї гілки, щоб вона закладала плодові утворення цього року на наступний. Відповідно, вона собі буде квітнути, чіпляти яблука, робити запит до центрального, і він буде потовчуватись. І таким чином, отут ми залишимо їх трохи більше, ніж для яруса скелетних гілок. Наприклад, оцю гілку. Я її беру і прирізаю на зовнішню бруньку аж отут. Хай вона собі отут поплодоносить, а отут закладе і дасть собі продовження. Оця гілка, яка отут з нею ніби конкурує. Логічно було б її десь отут обмежувати. Але я її обмежу аж отут. На оцю зовнішню бруньку для розвитку сюди. Якщо тут будуть викидатися гілочки, я їх зеленими операціями буду прибирати. Просто для того, щоб в оцій частині вона поплодоносила і давала поштовх центральному провіднику на потовщенні. Тут гілочка. Пішов сильний приріст. Я його зріжу на отакий високий пеньок. Для того, щоб в нього був запит до осі своєї гілки і відповідно до центрального провідника. А потім з оцих приростів, які отут підуть, виберу найближчий горизонтальний для того, щоб він розвивався ось сюди. Продовження її прирізаю на зовнішню бруньку, хай собі розвивається. Другий порядок цієї гілки також прирізаю на зовнішню бруньку, хай закладає і розвивається. А в цій частині і в цьому плодовому прутику вона вже буде цього року квітнути. Більш горизонтальні я залишив на закладку плодоношення. Конкурентів в центральному провіднику прибрав. Більш вертикально прирізав на такий довгий пеньок для того, щоб отут пішли кущитися гілки, і ми вибрали з них найбільш горизонтально на майбутнє. Оцю гілку прирізав на третю бруньку для того, щоб за цієї частини в неї пішла гілка і наступний приріз сюди. Потім все, що над нею, наступного року прибереться на перевід на цю гілку. Ну от і все, друзі. Зараз наша яблуня має отакий вигляд. Сподіваюся, що обрізка скелетних гілок, так як ми її зробили, першого ярусу, допоможе центральному провіднику набирати потужності. Те, що ми йому залишили там, набирати товщину і якісно закладати наступні яруси в майбутньому. Будемо слідкувати разом з вами. Підписуйтесь. Дякую вам, що дивитесь. Дякую, що вчитеся. Дякую, якщо допоможете військовим. Зробите посильну допомогу на посиланні або в описі цього відео. Ми збираємо для того, щоб вони перетворювали ворога на органічне добриво в наших садах. І їм це вдається. Всім багато любові. До зустрічі.